Після капремонту в парку партизанської слави всихають сосни. Про це повідомляє громадська організація «Парки Дарниці». Активісти вважають, що під час робіт працівники пошкодили коріння, коли знімали верхній шар ґрунту. Організація надіслала листа Міністерству захисту довкілля, Київзеленбуду, Управлінню екології і природних ресурсів та екологічній інспекції. Київзеленбуді про всихання дерев знають, от тільки винними себе не вважають. Мовляв, дерева висохли через свій вік. Кияни обурюються в соцмережах, що шкода нанесена навмисно для того, аби звільнити ділянку для майбутнього житлового комплексу. Так, шкода, що завдана УЗН Дарницького району парку «Партизанська слава» дуже велика. І все через те, що керівництво призначають без конкурсу, яке не має досвіду в обслуговуванні таких великих і цінних об'єктів. Критики вони не сприймають, вчитися на своїх помилках не хочуть, а найголовніше – не виконують обов'язки, які на них покладені. Спеціальна адміністрація досі не створена. Проєкт організації території, підготовлений раніше, був виконаний бездарно і з помилками. На новий проєкт із наявними коштами не здатні провести грамотно тендер і таке інше. Поки такі люди будуть зберігати те, що не вміють, а керівництво району та міста буде закривати на це очі, нічого не зміниться. Таких керівників нам не потрібно. Болить дуже. Коли почали засипати Вирлицю, багато хто казав, навіщо те озеро, он же ж парк, є в ППС. Як показує практика, такі благоустрої ведуть знову-таки до знищення природи і в майбутньому до облагороджування у вигляді ЖК і ТРЦ. Іншого пояснення такому ідіотизму немає. І парк, і озеро необхідно зберегти. Вони, до речі, однакові за площею – майже 100 гектарів. Коли настане здоровий глузд і завод «Енергія» приберуть з озера, а за ним і станцію аерації, то стане воно чистим, як 100 років тому. Кожного разу, коли в Дарницькому районі зводять будинок, забудовник пише про те, що поруч природні ландшафти парку партизанської слави. Цікаво, вони замислюються про те, скільки людей взагалі здатний вмістити парк, щоб в ньому було комфортно гуляти і не штовхатися ліктями. І чули ви про таке поняття, як антропогенне навантаження? Такими темпами від парку мало що залишиться. Наш район скоро зігнеться від перебудови та перенаселення, тому й важливо активніше захищати природу. Дуже шкода, що людство вміє лише знищувати, а не зберігати, що є. А на вихідних стільки людей, що норм погуляти не виходить. Ходимо туди в будні дні дихати залишками чистого повітря. Яка важка рука в Київзеленбуду стала останніми роками, за що не візьмуться, все всихає. Приїхати до їхніх котеджів Зеленбуду і викорчувати з подвір'я всі їхні насадження і заповнити порожні місця в парках і дитсадочках. Нехай на своїх шкурах відчують весь біль людей за парки та сквери. Головна проблема Зеленбуду, особливо Дарницького району, в тому, що вони ніколи не зізнаються в своїх помилках. Ну, скажіть так, помилилися, спасибі, що звернули увагу, але цих слів вони говорити не вміють. Там суцільні професіонали з червоними дипломами 20-річної давнини. Люди абсолютно не хочуть іти в ногу з часом і пізнавати щось нове і актуальне, поки вони не стануть радитися, що потрібно людям і, головне, природі. Краще не стане, а тільки гірше. Та їм байдуже. Чим більше зіпсують, тим краще. Потім будуть героїчно боротися з наслідками, витрачаючи бюджетні кошти, тобто гроші громади.